Якщо готувати, то тепер тільки для родини. Багатодітна матір, кондитер за фахом Вікторія Лупікс змінила професію, пішла на службу до війська. Я хочу їх захищати. Я хочу, що, не дай Бог, прийде сюди війна, на нашу, сюди до нас, у всі краї, в наші, не там, не на сході держави, а вона прийде. Я знаю, що я своїх дітей зможу захистити. У Вікторії троє дітей. Старший Максим навчається на військового льотчика, йому 19 років. Святославу – 10, Яні – 8. Захищати їх ще у 2014-му пообіцяв батько двох молодших дітей Яніс Лупікс. Інструктор зі стрільби загинув на першому році війни на сході України. У листопаді 2014 року все обірвалося і почалося зовсім інше життя. Загинув Яніс під Дебальцевим. Їхав на автомобілі забирати загиблих побратимів. Підірвався на фугасі. Вікторія говорила з ним за 2 години до цього. Каже, у мене все добре, не хвилюйся. Тут є деякі складнощі, але скоро я буду вдома. Приїду на Новий рік Дідом Морозом з великою бородою. Тому що побритися нема де, помитися нема де. І каже, Дідом Морозом під ялинку до вас. Так вийшло, що він до нас приїхав 20-го. Вже в гробу. Найважче було пояснити все дітям. Я просто сиділа і ридала. Янка маленька така підходить і каже, не плач, а то папа почує і не приїде. Що ти плачеш? Він же ж не приїде, як ти плачеш, не плач. І це було... І Святослав мене завжди ридає, як я про це говорю. Ще у 2014-му Вікторія вирішила, що також піде служити у Збройні сили України. Але діти були маленькі, і вона чекала, поки вони підростуть. Підписала контракт цьогоріч. Для мене це був шок. Я дуже боюся, щоб її не послали на війну. Цього боюся, тому що вони маленькі діти. Якщо ми дійсно не станемо боронити свою землю, то нічого не вийде. І в наших дітей не буде майбутнього. Я хочу, щоб у нас мої діти розмовляли українською мовою, вона була державна. І хочу, щоб вони ходили саме до української церкви. Пішла на службу до війська, працює зв'язківцем у Ніжині. І якщо зламалась десь телефонна лінія, охоронна лінія, то це моя робота – піти і виявити неполадки, і все зробити, щоб все працювало. Ніжинський військовий комісар каже, це рідкість, коли дружина військовослужбовця продовжує його справу. Дружина, вона одна така, і ми її підтримуємо в цьому. Я думаю, вона зробила правильний вибір. На території військомату Вікторія допомогла створити музей-блокпост. Тут зберігаються речі військовослужбовців, які загинули в АТО. А це скринька її чоловіка Яніса. В ній годинник, запальничка, берет і націльник. Я потім попросила хлопців, вони мені розписали. Там написано «Брат, прости, но ми вернулись». А він ні. Ця тільняшка, він мріє, що він у ній повернеться додому. У 2015 році за виплати від держави через смерть батька Вікторія купила дітям двокімнатну квартиру. Зараз робить у ній ремонт. А сама спить у сусідній кімнаті, яка заставлена коробками і меблями. Працюю, йду на службу, повертаюсь з роботи. Лягаю тут, відпочиваю і встаю вранці і йду знову на службу. У вихідні повертається до дітей. У селі Ніжинське на будинку, де живе мама Вікторії, встановили меморіальну дошку Янісу Лупіксу. Там у селі він і похований. Це та справжня ситуація, коли безвихідь. Коли стоїш на могилі і знаєш, нічого не зміниться і нічого ти не зможеш зробити, щоб він встав і прийшов. Я не бачила свого чоловіка у гробу. У мене був закритий гроб, і я його не бачила. Десь далеко. Я розумію, що я до сих пор вірю в те, що він колись повернеться і чекаю. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.